Передодні просто розірвало соціальні мережі. Мовляв, що перегін між станціями метро Почайна і Тараса Шевченка теж закриють, що дві станції метро закриють. В КМДА кажуть, не закриватимуть, не переживайте. Спростовують інформацію, яка от ширилася в соціальних мережах. Адже під час планового ремонту підземка працюватиме у звичному режимі. Роботи на ділянці тунелів Оболонська-Теремківської лінії заплановані на літо наступного року. Наші журналісти ще й окремо поговорили з головним інженером Київського метро Віктором Беговським. І за його словами, наразі фахівці лише розробляють проєкт ремонту на цій ділянці підземки. Проєктне рішення опрацьовується, є і один, і інший варіант. Ми, звичайно, для себе розуміємо, що нам головне завдання не перекривати, але якщо ми розуміємо, що з точки зору безпеки нам необхідно перекривати, то ми відповідно будемо це питання піднімати і обговорювати. Що стосується метрополітену, про ту ділянку, про яку ви кажете, ми про неї знаємо. Вона у нас постійно знаходиться під контролем, і ми на цей час забезпечуємо безпечний рух поїздів і перевезення пасажирів. Але ми розуміємо, що для проведення планових ремонтів нам потрібно мати опрацювати повністю це питання. Ми зараз цим займаємося. Будемо мати проєктну документацію. Після цього буде визначено необхідність виконання і обсяги робіт, терміни будівництва. І тоді будемо чітко знати, що в нас буде з рухом поїздів, що буде з перевезенням пасажирів.